Вітаю, слава Україні. На огляді новинка від риб Petrified Fish. От такі ножички. Модель називається Е06. Випускається в 4 варіантах. Різниця тільки в кольорі рукояті G10. І рукоять буває або, скажімо так, основна, це, скоріш всього, така біла, чисто біла. Далі вони йдуть на основі всі білі. Зараз торця покажу. Як бачите, всі повністю білі. Різниця тільки, що зверху є ще жовтий, розовий і такий, не знаю, сиреневий, фіолетовий, щось таке. Що-то вроді цього. І коли вони вифрезеровано під такими, вроді, крила птаха, то виходить такий візерунок цікавий. Ну, цікавий ніж. Вони повністю ідентичні. Я, мабуть, візьму жовтий, він такий яркий і не такий вирвий глаз. Так, називається модель Nightingale. Гейла, щось таке. Перевод наш соловей, так що не треба ламати язик, хто англійського не знає, в мене з англійським теж трішки не дуже. Е06 соловей. Отакий ножичок. По G10 я вже розказав по рукояті. G10 з фрезеровками, отакими візерунками. Виходить чисто візерунок, крило. Отвір для темляка, бекспейсерс також кольором білого невеличкий, четвертинка десь. Протилежна сторона повністю аналогічна, плюс кліпса титанова фрезерована середньої жорсткості, все ідеально. Клин строго по центру, осьому у нас керамічний підшипник. Відкривається двома способами, фронт-фліпер, відкриття ідеальне, закриття за рахунок підшипника керамічного теж ідеально. І от такий є отвір. Продольний. За нього теж можна відкрити дуже гарно. І закрити точно так же. Все ідеально. Так, лайнер лок. Лайнер заходить майже повністю. Ну, запаса ще десь 2/3 є. Є лайнери облегшені з обох сторін. Вага ножа всього 88 грам. Баланс строго на підпальцеві виїмки. Хватить. Він ножичок невеличкий, EDC-шник. Але достатньо зручний. У мене рука, скоріше, велика. І все одно, навіть для мене, вполне нормальна насічка зверху. Все добре, любим хватом. Так, на клин у нас є лезо. Покриття сендбластінг. Що то бедбластінг, сендбластінг, різниці не бачу. Ну, отаке, типу, напаління, мілке-мілке. Серебристим. Сталь на лезі Sandvik 1428. Спуски прямі. Високі достатньо. Но по обуху у нас 3,5 мм. Зведення в районі 0,4-0,5. Габаріти ножа. Загальна довжина 184 мм. Майже 185. Довжина леза 78 мм. Отакий цікавий ножичок і EDC-шник від риб. Як завжди, з ідеальною якістю. І дуже близько до преміум матеріалів. Ну, навіть G10 таке теж рідкість. Рекомендую.